Він був справедливим, з гарним почуттям гумору та завжди був поряд. Такими словами характеризує Руслана Сурановича бійця ЗСУ його побратим. На фронті він, будучи з поламаною ногою в гіпсу, ми його відправили на шпиталь, але він повернувся в гіпсу, у нас там ще те саме, говорю, ти костяна нога, чого ти сюди приперся, я без вас нікуди. Ми його називали дід, бо в нього була велика сива борода. Колись він виліз такий грязний після обстрілу, і хлопчина пробігає, кричить: «Дід, дід, ти з якого підрозділу?» Він каже: «Я тебе зараз дам, дід, мені 40 років». Це такий смішний момент, запам'ятався, і так з того часу він у нас був дід. Руслан Суранович пішов захищати країну в 2014 році. Пройшов АТО, був учасником бойових дій та згодом звільнився. Однак перед початком повномасштабного вторгнення знову повернувся до служби, розповідає його побратим. Якраз 31 грудня підписав контракти в цій частині, де ми зараз служимо. І він уже був там, і в перший день війни він мені зателефонував, я не вагаючись, та хлопці, ми приїхали туди. І вже в цей же ж день ми зустрічали ворога на Запорізькому напрямку. Директорка Кушугумської гімназії, в якій навчався Руслан, Тетяна Апостолова, розповідає, чоловік часто відвідував рідну школу, приносив до музею бойові знахідки. Майже щомісяця нам тільки його відпускали в відпустку, він щось привозив для музею. І говорив про те, що нехай діти бачать і знають, як ми боронимо Україну, чим і що з цього буде. Він дуже вірив в перемогу. І коли він відпустив свою сиву бороду, я йому говорила: «Руслан, ну коли ти побриєш свою бороду?» І ось останнього разу, майже перед загибелю, за декілька днів він був в нашій гімназії і каже: «Зброю обов'язково після перемоги». Але ось ми поховали його бородою. Торік, 26 травня, Руслан Суранович був нагороджений почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня. Загинув 42-річний боєць 19 липня. Це був мінометний обстріл поблизу населеного пункту Приютне, як вже казали. І під час обстрілу він отримав осколки і поранення, які були вже несумісні з життям. Руслана Сурановича поховали на кладовищі у селищі Кушугун 29 липня. У нього залишилася донька, дружина, мати та сестра. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.